А ви збираєтеся у відпустку і вже ламаєте голову, де взяти гроші? Тоді не перемикайте і послухайте поради практикуючого психолога Ольги Олександрової, з чого почати організовувати свій відпочинок, щоб він дійсно пішов на користь і тілу, і душі. Найперша порада – поставити собі досить прості запитання. Що для мене є удовольствие? Що для мене є релакс? Що для мене, що мене наповнює якими-то позитивними переживаннями і емоціями? Звісно, це така робота. Работа над собой, это определенная привычка обращать внимание, да, потому что есть четкие установки. Летом нужно ехать на море. И действительно, во многом так оно и есть. Но вот я не верю, что 100% населения даже нашего города, да, нуждается летом в море. Наступний крок – визначитися заздалегідь, за скільки днів ви зможете добре відпочити і морально розслабитися. Всі думають, що відпочивати – це просто байдикувати, а насправді сили потрібні і на відпочинок в тому числі. Действительно, иногда, ну, путешествия, они требуют достаточно, ну, больших таких и физических сил, и эмоциональных, и периодически можно переоценить свои возможности, это правда. Но тогда, наверное, важно при планировании отпуска оставлять 2-3 дня на какую-то такую адаптацию, да, как мы шутим, на отдых после отдыха. Но какой-то такой вот момент, который позволит немножко войти уже в другую колею. У більшості з нас є певні стереотипи, якщо відпустка, обов'язково з неминучим спустошенням гаманця. Порахували все по максимуму і зробили невтішний висновок. Ні, я не можу собі цього дозволити. Психолог Ольга Олександрова говорить, не потрібно додатково тиснути на психіку. Гарний відпочинок можна влаштувати без зайвих витрат. Многие люди считают, что хорошо можно отдохнуть, только имея определенные, причем немалые ресурсы. Но есть совершенно другие варианты, когда человек может приложить чуть больше усилий, чем обычно, да, и получить достаточно приемлемые цены, возможности и так далее. Может быть, нужно немножко дольше посидеть за компьютером, да, либо там собрать информацию, либо походить в несколько мест, которые организовывают. Та якщо ваша відпустка трохи заблукала і пришкандибає лише восени чи то навіть взимку, а море, пісок та прохолодні напої так і ваблять собою, не впадайте у відчай. Психолог радить побалувати себе якісним відпочинком, не виїжджаючи з міста. Є чудесні варіанти, коли можна устроїти собі відпуск, навіть вихідний день. І слава Богу, в нашому місті дуже сильно зараз розвивається індустрія, коли можна поїхати на приємну екскурсію, побувати в якомусь природному місці, дуже красивому і такому енергетичному. Ще і, ну, в компанії людей, яким це теж цікаво. Тому це, несомненно, дуже важливо. Добре відпочити просто. Потрібно лише прислухатися до своїх потреб, змінити вид діяльності, переключитися і зайнятися тим, від чого отримуєш задоволення. Анастасія Юрченко, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.